Декілька десятків автомобілів з іноземною реєстрацією та близько півсотні водіїв ще зранку приїхали до вантажного відділення міжнародного пункту пропуску «Ужгород». Заблокували дорогу на в'їзд. Вивісили вже знайомі вимоги, а саме – зміни у Митному кодексі в частині так званої п'ятиденної пересічки, яку водії вимагають скасувати та ввести розмитнення за євростандартами. За євростандартами, так як в Європі. Це нормально, зрозуміло. Чи треба озвучувати, скільки де в Європі коштує і так далі. Я думаю, що ви в приграничному регіоні знаєте всі, скільки коштує розмитнення в Словаччині, Венгрії і так далі. Візьмемо до уваги хоча б країни бувшого постсовєтського пространства. Да? Не будемо говорити за Люксембург, Данію і так далі. У вимогах пересічники наводять ціни на розмитнення в сусідніх західних країнах, які в десятки разів менші, ніж в Україні. Свої ж автомобілі з іноземною реєстрацією водії змушені використовувати в режимі транзиту. Словацький техпаспорт Словацької Республіки і техпаспорт Чеської Республіки. От людина живе в Ужгороді, тут написана ужгородська адреса. Написано, що вона власник автомобіля. І вона їде додому в режимі транзиту. Ну я сам ще раз стукнувся. Розумієте, от ми їдемо додому в режимі транзиту, і це є наше майно. Це не маразм, Україна сіде до себе. Мало того, до нас приміняють статтю, яка має примінятись до транспортних засобів комерційного призначення. От і вам результат, чому ми тут стоїмо. За перші кілька годин блокади утворилась черга з десятки вантажівок. Самі ж далекобійники такі дії пересічників не розуміють. Кажуть, вони теж виконують свою роботу і ніяким чином вплинути на ситуацію не можуть. Однак наголошують, блокування кордону матиме негативні наслідки для економіки як України, так і інших країн, куди вони прямують. Приїхав вчора Новодавидково, привез вашим жінкам роботу. Вашим жінкам. Сейчас ваши, я уже это говорил, сейчас будут чехи без работы сидеть, немцы без работы сидеть, везу обратно работу. На следующей неделе уже приеду не во вторник, приеду примерно в четверг. Ваши жинки будут без работы сидеть дня 3-4, без зарплаты. Вот эти хлопцы, как говорится, против своего народа что делают. Окремі далекобійники, так і не знайшовши спільну мову з учасниками блокади, вирішують повністю перекрити трасу, через що унеможливили рух по об'їзній дорозі Ужгорода. Критична ситуація з кожною хвилиною ставала більш напруженою, ледь не дійшло до бійки. Зрештою, знайти спільну мову так і не вдалося, тож як автомобілі пересічників, так і вантажівки далекобійників залишились на своїх місцях. Учасники блокади заявили, акція безстрокова, стоятимуть на своїх місцях цілодобово. Для цього вже встановили свою польову кухню. Водіям, які прямують у напрямку українсько-словацького кордону, варто взяти до уваги блокування кордону.